приємно чути сьогодні на такому високому рівні дискусію по степовому лісорозведенню, тому що тут об'єднані і лісівники, і екологи, і різні верстви людей, які причетні до проблеми ліс і поле. Ліс і поле завжди було, можна сказати так, в унікальній динаміці, в унікальному поєднанні. Ліс наступає на поле на ліс, але ми повинні цей процес розглядати як екосистему. Я хочу зазначити так, що степове лісорозведення має давню історію, не будемо тут багато говорилися, полезохисне лісорозведення, тобто агроліс-меліорація, є часткою степового лісорозведення. Я хочу узагальнити те, що тут говорилося, і вийти з пропозиціями, Михайло Юрійович. Ну, перш за все, треба провести, записати інвентаризацію полезохисних лісових смуг. Про це говорив Віктор Петрович і інші виступаючі. Треба провести, для цього треба мати нормативну базу. Отут є генеральний директор ВО «Укртехліспроект», він теж приєднується до мене, ми з ним обговорювали. Є розробка, яка 2000 року, ви говорили, Михайло Юрійович, є 2004-го. Зараз ми проводимо якраз нову, адаптовану до сучасних умов, зміною категорії лісистості, зміною інших понять, які мають відносити. Вже є закази «Укртехліспроекту» про порядкування лісових смуг, наприклад, Херсонщина дає замовлення, а такої інструкції немає. Вона буде через місяць-два вже затверджена. Це я доповідаю. Тепер. Друге, що тут говорилося, вийти з пропозицією до Кабінету міністрів України, закріпити полезохисні лісові смуги за постійними землекористувачами. Перш за все, нас ніхто не знає, скільки їх є тих лісових смуг і за ким вони закріплені, але цифри деякі оприлюднені. Ну, перш за все, Мінагрополітики знаходиться там 160 тисяч гектарів, на землях селищних рад інша цифра є і так далі. Значить, треба закріпити. Пропозиція така, якщо великі господарства, то за землекористувачами закріпити цих великих господарств, якщо дрібні господарства, тому що до однієї лісосмуги може приєднуватися декілька землекористувачів. Тому ці лісові смуги надати або лісогосподарським підприємствам, тут на мене Ярослав Іванович буде зараз дивитися косо, або сільськогосподарським підприємствам, які займаються лісовим господарством в даному регіоні. У нас же ж є агролісництво, агролісгосп і так далі. І, до речі, там, де ці лісові смуги закріплені за цими господарствами, там порядок. Наступне питання, я не знаю, чи агролісомеліоративну службу відновлять, це буде дуже важко, хоча треба попробувати. Один чоловік, який буде відповідати в разі госуправлінні за полезохисне лісорозведення в цьому районі, об'єднає, він може бути екстеншн, тобто дорадник, як завгодно його назвіть. Він буде сам заробляти кошти, буде давати консультації цим землекористувачам. І в законодавчому порядку треба ще записати, вилучати агролісомеліоративний дохід від дії лісових смуг із тих фермерів, там, де вони діють нормально, а там, де вони молоді, навпаки, надавати їм дотації. А дотації в вигляді звільнення від подоходного налогу і так далі. І тоді наш досвід, який тут нагромаджений віками, 200 років, як Україна є піонером полезохисного лісорозведення. Ви подивіться, показував Григорій Борисович лісосмуги в Данії, в Німеччині. Це лісосмуги одноразові, вони 20-30 років діють, тому що це лінійне насадження, одно-двохрядне максимум. Вони не мають того біоценозу, що в нас є. У нас лісосмуги в степових районах, вони збільшили біорізноманіття степових ландшафтів. Там на 20 видів фауни збільшилося, тому що одні мешканці лісові знаходять пристанище в степових регіонах, а степові в цих полезохисних лісових смугах. Збільшується біорізноманіття, стійкість ландшафту повищується. Ну, а щодо степового лісорозведення масивного, то тут теж, мабуть, треба провести інвентаризацію степових ділянок, повиділяти які і контролювати постійно. Лісівники ж не садять, де попало.
Правильно? Вони ж узгоджуються екологами, щоб садити. Без дозволу еколога ліс ніхто не посадить. Тому не треба нападати на лісівників. Ну, ви ж бачили презентації. Ви ж бачили презентації, це багато регіонів України, де садять, де попав. Дякую за увагу. Тобто, к сожалению, садять на тих землях, які їм передають.